До школи в нас прямують всі стежки. Клас наш випускний вас зараз привітає. Надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага, слово каже перший клас. Стрічка 11 класу. А мені подобається, я за цей рік стільки не терпівся. Мені за один рік можна 11 зарахувати, так що я теж випускник. Не ви думаєте, ти заслужив таку стрічку? От лишився 11 років, і тобі дадуть. Відомай скоріше, випускники зачекали. Ну добре. Почекайте, ви ж нам слово не дайте, хоч ми зовсім малюки, вас привітаємо залюбки. Скажіть нам, дуже просимо, такі вже ми цікаві, чи правда, що ми виростемо і будемо рівні з вами? Бо завтра у вам дорості такі модельні кльові, мобільники у всіх круті і зачіски хіпові. Перший клас вам всім бажаю. Здоров'я і добра. Щоб усі були щасливі і не знали горя і зла. Які приклади, чарівні, рибок, пісняні квіти, та не забути ви усі же тати і мами діти. Вами хочу побажати завжди успіхів, життів і про школу пам'ятати, де б ні були в майбутті. Пам'ятати, що у школі ви зізнилися назавжди, твою вбуту вас доволі, тож походьте ще сюди.